Чи треба оформляти на роботу своїх родичів, коли у вас сімейний бізнес? Розказую у цьому відео і наполегливо вам рекомендую додивитися його до кінця, бо знаю, що це типова проблема багатьох підприємців. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю адвокатські послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Згідно чинного законодавства, якщо ви працюєте сам на себе, можете зареєструватися ФОПом, то в такому випадку вам самого себе на роботу оформляти не потрібно. Проте, якщо ви є ФОП і у вас є люди, які здійснюють трудову функцію, тобто виконують якусь роботу і ви їм за це платите гроші, то ви переходите у статус роботодавця, а отже мусите оформляти цих людей згідно чинного законодавства на роботу. Поки що законодавство не ділить роботодавців на малих чи великих, для всіх процедура оформлення працівників на роботу повністю однакова. Власне, про цю всю технічну процедуру, як оформити працівника на роботу, де взяти документи для оформлення працівника на роботу, я розповідав у своєму іншому відео, запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті, воно точно буде для вас корисним. Згідно чинного законодавства також і немає ніякого обмеження чи якогось нюансу, коли можна родичів на роботу не оформляти. Тобто, якщо родичі на вас працюють, виконують якусь трудову функцію, ви маєте їх оформити як звичайного працівника. І з цих родичів потрібно буде платити звичайні податки, як зі звичайного працівника, і здавати звичайні звіти, як за звичайного вашого працівника. Винятків немає для жодного виду родичів. Дружина, чоловік, брат, сестра, тато, мама – це не має значення. Якщо вони виконують трудову функцію, то вони працюють. Деколи буває в коментарях таке питання. От я вибіг на 5 хвилин в магазин щось купити, чи вибіг в туалет, і мене підміняє дружина. Чи буде це порушення? Тут питання вже таке чисто суб'єктивне. Взагалі, згідно чинного законодавства, якщо навіть на секунду вас замінила якась інша особа і вона не оформлена, то це порушення. Це вже буде на місці вирішуватися інспектором. Якщо він вам повірить, то може, звичайно, що і не накласти штраф. Але, скоріш за все, в більшості він штраф накладе. Потім ви йдете в суд і оспорюєте, доводите свою правоту. У випадку неоформлення своїх родичів як офіційні працівники є декілька наслідків. По-перше, у цього родича немає офіційного доходу, а в зв'язку з цим немає офіційних пенсійних відрахувань, а отже у нього не росте пенсійний стаж, як наслідок така особа не буде мати можливість мати колись пенсію. Відповідно, другий наслідок, якщо особа не має офіційного доходу і ваш родич вирішить здійснити для себе якусь велику покупку, наприклад, офіційно купити квартиру чи автомобіль, то йому буде складно довести походження своїх коштів. Відповідно, це буде зробити складно. Так само, якщо цей родич захоче відкрити, наприклад, візу в цивілізовану країну світу і не зможе довести своїх доходів, йому теж це буде зробити досить проблемно. Отже, як ми бачимо, внаслідок цього всього, якщо до вас приходить інспектор з Держпраці і у вас працює родич, то сказати те, що це ваш родич, це не буде аргументом для того, щоб не накладати на вас штраф. Згідно чинного законодавства це не передбачено. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися з нюансами, плюсами, мінусами, недоліками неоформлення родичів на роботу. Якщо вам потрібні послуги адвоката або юридичні консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підпишіться на мій YouTube та Telegram канали, обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково побачимось в іншому відео.